Доброго дня усім, мене звати Дарина, я софтсер, працюю Android-девелопером уже більше року. І взагалі, чому я тут? Цього року я відвідала GDG DevFest, який відбувся у Львові. І однією з презентацій, яка мені найбільше сподобалася, була «How to make your app instant», яку презентувала Джулія із Jet.com, яких офіційно сапортять Google у розробці їхнього Instant Application. Тому сьогодні я детальніше вам розповім, що саме таке Instant Application, як їх створювати і як взагалі з ними працювати. І спочатку давайте визначимо, що ж це таке. Instant Application – це Android-аплікейшени, які повноцінно працюють із абсолютно усіма анімаціями, із тим же самим user experience, що й звичайні аплікейшени, але їх не потрібно встановлювати. Тобто вони ланчаться просто, як то кажуть, на літу, і ви можете повністю користуватися аплікейшенами. Тут на анімації справи ви можете побачити, як взагалі можна встановити собі цей аплікейшн. Тобто не встановити, а заланчити його. В Google, коли ви пишете якийсь запит, або не тільки в Google, по будь-якій URL-адресі, ви можете заланчити цей Instant Application. Якщо ви гуглите щось, і ви хочете перейти на Instant Application, то ви можете побачити, що в результаті пошуку буде висвічуватись ваш application, і збоку буде написано «instant» або «миттєво» українською. І в такому випадку ви будете запускати Instant Application. Які взагалі вимоги для того, щоб розробляти Instant Application? По-перше, це потрібно мати JDK 1.8 і вище, також Android Studio 3.0 і більше, Instant Application Development SDK потрібно встановити, Android SDK 6.0 і більше, Android Build Tools 26 і більше, також Android Platform Tools 25 і більше, Android SDK Tools, і також більшість Android-девайсів на більшості Android-девайсів із операційною системою 5.1 і більше можна заланчити Instant Application, як говорить Google. Але насправді, на практиці, я на Android на 5.1 в мене не вийшло це зробити, тому я не знаю most Android devices. Взагалі, всі девайси із 8 Android спокійно можна запустити, і 7 Android також. У мене ніяких проблем не виникало. А от із 5-м тут спірне питання, але Google заявляє більшість девайсів, тому можна пробувати. Ще один важливий момент, якщо ви ще й досі в себе на девайсі ні разу не запустили Instant Application, то ви можете подивитися, чи вони у вас заенейблені в налаштуваннях, тому що якщо це не зроблено, ви не зможете користуватися ними. Для цього потрібно зайти в Settings Google, Instant Apps і там їх включити. Тільки після цього ви зможете ними дійсно користуватися. Отже, зараз я вам розповім про структуру проєкту, яку потрібно зробити для того, щоб створювати Instant та Installable Application. По-перше, на що хотілося б звернути вашу увагу, це те, що для створення миттєвих додатків не потрібно писати окремий Application. Він буде створюватися уже з існуючого коду. Необхідно тільки зробити певну реструктуризацію проєкту, а саме створити Base Feature Module, в який перенести весь код вашого аплікейшена, і потім створити ще два модулі, App-модуль, який буде займатися білдингом Installable Application, та Instant App-модуль, що відповідно буде білдити Instant Application. Ці два модуля будуть білдити аплікейшени на основі із коду із Base Feature Module, який буде підключатися до них в Build Gradle файл, як бібліотека. Перший етап, як завжди, підготовчий. Для того, щоб використовувати Instant Application, вам потрібно зробити імплементацію runtime-permission, які з'явилися в 6-му Android, щоб в процесі виконання роботи програми можна було запитувати певні доступи. Також потрібно задефайнити entry points для вашого application. Це відповідні лінки між активітями, які будуть ланчитися по перехіду на певну URL-адресу. І якщо в аплікейшені вам потрібна аутентифікація користувачів, то варто зробити імплементацію Android Smart Lock для паролів. І відповідно, якщо у вас всього цього не було попередньо, вас чекає великий рефакторинг. Детальніше би хотіла зупинитися на дефайні entry points. Ці entry points визначаються в manifest файлі як intent-фільтри до activity відповідної. Також потрібно додати як Action View і категорію Default і Browsable. Через data задається URL-адреса. Обов'язково потрібно визначити схеми HTTP і HTTPS. Без цього на Play Market ви не зможете завантажити ваш Instant Application. Також в Android Studio 3 і вище вмонтований Tools Applinks Assistant, допомогою якого ви зможете також задефайнити entry points. Але хочу звернути вашу увагу на те, що різні схеми HTTP і HTTPS протоколи Applinks Assistant задає двома окремими інтент-фільтрами. Але в процесі завантаження на Play Market у вас буде помилка, що потрібно визначити обидва HTTP і HTTPS, тому краще задавати саме так, як я представила вам на слайді. Наступний крок – це, власне, створити фіча-модуль з вашого ап-модуля, який вже у вас є. Для цього перше, що потрібно, це замінити плагін com.android.application на com.android.feature. Потім потрібно видалити application.id, тому що це у нас вже не application, це фіча-модуль, це як окремий модуль, який буде підключатися до application-модуля. І потім потрібно визначити саме цей модуль, є Base Feature, тому потрібно засетити Base Feature в True. Наступний, третій крок – це потрібно створити модуль для того, щоб білдити APK-файл. Для цього потрібно створити new модуль, phone and tablet модуль і замінити dependency, поставити implementation project appbase. Appbase – це той base feature модуль, який ми створили на попередньому кроці. Потрібно ще видалити усі файли, які не використовуються, тобто ресурси і тому подібне, тому що цей модуль буде просто білдити installable application. Потім ми з manifest файла видаляємо application element, тому що нам він не потрібен. На наступному етапі нам потрібно, власне, створити модуль, який і буде білдити Instant Application. Для цього заходимо в Select File, New Module та обираємо Instant App. Створюємо його. І також додаємо Dependencies, наш project, який містить код із Base Feature модулю. Ура! У нас є Instant Application. Ми можемо спокійно з одного проєкту білдити Installable і Instant Application. Давайте подивимось, як це буде. Ось в мене є проєкт Coffee Instant App модуль. Давайте подивимось його Build Gradle файл. В нього є Implementation Project App. App – це в мене Base Feature модуль. От я покажу, що Base Feature Section of True. І також плагін com.android.feature. Це у мене Base Feature модуль, в якому міститься основний код. Це у мене модуль, який є application модулем і build installable application. Тобто, залежно від того, що я заленчу зараз, ви побачите, я можу зробити і instant application або installable application. Давайте збілдимо instant application і подивимося, як це взагалі виглядає. Що це таке? Отже, у нас заланчився Instant Application. Як ми бачимо, він абсолютно нічим не відрізняється від звичайних Installable Application. Давайте подивимося, що у нас робиться в меню. Як ми бачимо, цього аплікейшена немає. Отже, він у нас не встановився. Зайдемо в сеттінги. Applications. App-info. І тут ми побачимо наш Instant Application, який буде позначений таким значком, і це буде означати, що він у нас є instant. Якби він був запаблішений, то можна було б його повністю встановити installable application, або ж очистити. Давайте тепер запустимо Installable Application. Подивимося, що в нас з одного і того ж самого коду можна створити Instant Installable Application. І він вже в нас є встановлений, ми бачимо його в меню. Отже, з одного і того ж коду ми збілдили Instant Installable Application. Усе було б прекрасно, якби не обмеження в 4 МБ. Це обмеження накладається на розмір Instant Application. Як же ж вийти з цього положення? Для цього була придумана інша структура, як Multi-Feature Instant Application. Тобто до цього ми весь код перенесли в Base Feature Module і білдили з нього відповідні аплікейшени. На даному етапі Base Feature Module можна розділити ще на різні незалежні фічі-модулі, які будуть містити окремий функціонал, і його можна буде ланчити окремо кожну фічі-модуль. Отже, ви ваш application повинні розділити на певні модулі. Коли до цього у вас абсолютно усі фічі, весь вихідний код був в одному модулі знаходився, і з нього білдився один application, то після того, як ви проведете модуляризацію і розподілите весь функціонал на відповідні модулі, у вас код поділиться на фічі-модулі і бейс-фічі-модулі. Бейс-фічі-модулі будуть міститися спільний код, який використовує кожен із фічі-модулів, наприклад, там логін, який може з різних скрінів використовуватися і тому подібне. Робота з нетворком. І вже саме за цією структурою ви зможете білдити одночасно Installable Application та Instant Application. Але, на жаль, це обмеження 4 МБ, воно накладається на Base модуль, в якому міститься спільний код, плюс Feature модуль, тобто повністю весь application, весь Instant Application має бути не більше, ніж 4 МБ. Цю валідацію application проходить на етапі, коли ви завантажите його на Play Market. Кожен фіча-модуль білдиться у відповідний АПК-файл. Всі ці АПК-файли зіпуються в архів. І вже цей зіп-архів ви будете паблішити на Play Market. Давайте я ще покажу, як взагалі завантажувати Instant Application в Google Play консолі. Ви заходите на сторінку вашого застосунку. І тут є такий розділ Android Instant Apps. І все. Тут ви можете вже відправляти версії вашого application і завантажувати їх. Отже, я хочу вам також дати певні поради, як ви можете зменшити розмір вашого application. По-перше, це перевірте dependency. Є дуже велика ймовірність, що ви знайдете там підключені бібліотеки, які не використовуються, або яких можна використовувати менше. Це може бути такі, як різні аналітик-системи. Ви можете залишити якусь одну. Також дуже корисно занейблити ProGuard, адже він зменшує розмір ваших файлів. І також занейбліть shrink resources в вашому Gradle Build файлі. Варто використовувати векторний формат зображень, адже він займає набагато менше місця. Якщо і з'являються випадки, коли потрібно використовувати PNG-файл, то набагато краще буде конвертнути їх в WebP і використовувати саме в WebP-форматі. На жаль, в Instant Application є певні фічі, які не підтримуються. Це такі, як long-running background services, також зареєстровані бродкаст-ресіверів, маніфест-файлі, контент-провайдери, яких ви хочете доступитися екстерналі, також re-engagement нотифікації і доступ до контент-провайдерів з іншого аплікейшена. Якщо подивитись на ці фічі, вони зовсім логічними, що вони не підтримуються, тому що Instant Application ланчиться миттєво, виконується і видаляється. Він не зберігається, він не крутиться постійно. Для того, щоб розділяти логіку в вашому додатку, яка буде використовуватися в Instant Application і в Installable Application, в Android є такий метод, як Is-Up Instant, який допоможе вам відділити використання певних фіч. Але які бенефіти ви отримаєте з Instant Application? По-перше, це швидкий доступ. Це зберігає місце на телефоні. Це також зберігає час для пошуку. Якщо користувачу потрібно буде щось знайти, йому буде зручніше використовуватися нативним Android Application, аніж веб-версії. І дуже просто розшарити дану інформацію. Дуже просто розшарити ці Instant Application, просто допомогою лінки. Дуже дякую вам за увагу. Чи будуть якісь запитання? Отже, перше запитання із залу – це коли видаляється Instant Application із девайсу. Instant Application, він кешується, зберігається в кеш-пам'яті. І видаляється він тоді, коли Android очищає свій кеш. Але також, якщо ви зайдете в Settings Application, там буде видно Instant Application, який у вас ланчний, ви можете його видалити прямо звідти. Наступне питання, чи завантажуються окремо APK-файли Instant Application в кожної фічі, чи завантажуються, чи як взагалі потрібно завантажити. Отже, якщо ви хочете завантажити Instant Application на Play Market, по-перше, для цього вже у вас повинен гарантовано бути запаблішений Installable Application, тільки після цього ви можете завантажити Instant Application. І ви завантажите zip-файл, в якому містяться усі APK-файли ваших модулів. Все, якщо більше немає запитань, дуже дякую вам за увагу. До побачення.